Так. Трошки їжі, значить, такі анчоуси. Це хамса по-нашому. Я дивилась переклади. Потім лайн такий з кокосом. Потім така сирова штрудель, сировий з сиром, хліб. Захотілося мучного. Не знаю. Ось такі рогалики з вішнями. Вирішила, що треба їсти, поки хочеться. Отакі йожи. А, шишки. Не знаю, що вони. Згущенка, може. І щось іще тут у мене. І ось такий секач королівський. Я купляла секач і з'їла його. Він такий смачний. Така булка, така класна. Таке тісто прикольне. Коротше, кавуна купила кусок. Потім риби поїм, бо я вже давно не їла сельодки. Помідори і огірки. І два апельсина, і перці. Перці дуже пахучі. Я постійно хочу перців. І кавуна хочу, бо він промиває нирки. Я на ніч наїдаюсь, потім цілу ніч бігаю. І, коротше, потім краще себе, ну, не знаю, мені якось краще відчувається. Все-таки воно прочищає. Вимиває всякі солі. Та й взагалі смачно. Ну, перше наїмся риби з хлібом. Ще в мене є журик. Потім кавуна може. Ну і, коротше, ще щось. Ось так от. Ну, перець, звісно, пахучий взагалі. Дуже люблю перець. Можна ще салати ще зробити. Сільодку і салат з огірком, помідором. Thank you.
Оксана, видите? Просто дайте себе мова. Дощ іде, а ми скірдуємо. Коротше, виїхала, зробила два закази і пошед дещ, пада дещ. Ось так. І я застрягла тут. Ну, це так, зробила два закази, бо було подвійне за годину. Ну, а далі тиша. Як ти тут наб'єш замовлень, коли їх немає? Купила на свою подушку отаку наволочку класну, з такими дракончиками. Наконець-то! Бо подушка вже давно у мене, а наволочку тільки купила. Така взагалі прикольна. Треба таку постіль. Взагалі треба вже постіль нову, бо в мене вже повитиралась, покачалась. Я хотіла б полотняну, звісно. Хотіла б купити, вже надивилась така перина, потім накривалка на перину, щоб як потіє, щоб вона не просачувалась. Потім, коротше, одіяла, подушки і нові постільне треба. А то це вже так виносилось. Так вже, ну, якби, вистиралось 100 раз. Ну, коротше, така прикольна. А постіль, звісно, полотняну, класно було. Вона дуже приємна до тіла. Класно спати. І так, знову купила я м'ясо. Зараз запакую в холодильник. Короче, ладно, покажу, що. Значить, така колбаса, потім така схаб такий, потім, так, що це, шинка, потім голомка. Чи як воно там? А, ні, бочок подласки. Потім отака от печень крулевська. Кельбаса знову. І шинка маринована. Ну, це той жель хлодзонці. От такі коробки класно використовувати для всякого барахла. Ось так. У мене є така лента світящаяся. До мене тут жив якийсь хлопець колись там. Він тут імпризував. Ось така романтика. Якось ніколи її не включала. Треба включати. Романтик. Бачите, як у мене волосся повідростало. Купила фарбу сьогодні. Блонді. Так що пофарбуюсь. Буду освітляти. Надоїло. Надоїло. Набридло. Темний колір. Хочеться ще бути світлішою. Зараз покажу. Ось така фарба. Крем-колор. Така вона, якби, світла.
І так, прийшла з праці, купила такий салат з паприкою а-ля венгерська салатка. Потім спагетті болоньєз. Болоньєз. Потім оці плацки, ну, драники, кавуна, сметана, помідори і два супа. Зупа з червоних важів, овочей і грибна. І ще купила базилік, ось такий класний, і фісташки. Фісташки, зараза, оказалось 20 злотих за пачку. Ну, вони такі вкусні, що я захотіла їх купити. Завтра в мене починаються заняття в школі поліціальної. Ну, точніше, не починаються, а буде друга лекція. І буде зранку і до вечора. Але, по-моєму, тільки в суботу. А це книжечку мені вислала коліжанка по флористиці. Ось так. А ще купила щавель за 5 злотих у бабусі. Такий класний. Навіть не зів'яв за день в сумці. Тут у нас проходять заняття. Окопова 59. Їду з заняттей. Сьогодні було два предмета по 3 пари. По 3 чи по 4 пари. Ну, я не пам'ятаю, тому що вони йшли одна за другою. Так прикольно позанімались. Щось нового дізнались. Коротше, їду додому. Завтра в мене на масаж. Завтра в мене 4 масажі. Зранку я йду до церкви, а потім у мене до вечора йдуть масажі. Ну, коротше, якось так. Наїлась в столовій супу, то у мене щось він не дуже приймається. Так само, як коли в кав'ярні працювала, то там була ізжога після того зупи. Тому що там зупа готовиться на воді, яка з крана. І чомусь там з крана така погана вода. І у мене завжди може бути здуття, типа, ізжога. Ну, правда, я ще каву пила з автомата. Може бути із-за того. Коротше, я оце завжди комплексую і комплексувала із-за свого оперуваного ока. Але вирішила не паритися, тому що люди все рівно будуть щось говорити про те, що око косить або очі такі, і нічого з тим не зробиш. За стільки років вже я зрозуміла, що нічого з тим не зробиш. Тому я вирішила дивитися, як я можу, і не ховатись. Просто не париться, хай собі дивляться. Наприклад, я не бачу до доски, на дошку навіть з передньої першої парти. Я так і кажу, що безсмислено. І мені завжди треба підстраюватися якось, щось вимудряти, щоб інформацію ту запам'ятати, а не можеш дивитись на доску і не можу переписувати, навіть якщо спереді сижу. Хто дивиться, каже, а чого ти не очки не носиш, а хто каже, а чого ти наперед не сідаєш, а без смислу то. Але я улавлюю на слух, а потім шукаю в інтернеті інформацію, тому мені трошки важче вчитись, ніж іншим.